Дороги та автошляхи – болюче питання майже для кожної громади. Після сходження снігу вони стають схожими на решето і потребують термінового ремонту. Зокрема, у Мукачеві не залишилося жодної вулиці без ям та вибоїн. Місцеві мешканці скаржаться, що місцями проїхати просто неможливо. Рятуючи свої авто від пошкоджень, нерідко об'їжджають глибокі вибоїни, створюючи при цьому аварійні ситуації на дорозі. Тут дороги дуже погані, тут вічно затори із-за цієї дороги. Іноді бувають аварії, ніхто не дивиться за правилами, питаються, чим побистріше проскочити. Ну, тут повний хаос твориться, особливо в час піку. 8-9 ранку, ну це просто жесть. Тут дуже важко навіть на мотоциклі проїхати, не то що на машині. Незадовільна дорога, всюди ями. Закарпаття прийняло велику кількість вимушених переселенців, і кількість машин на дорогах помітно збільшилася. Та крім того, що рух по місту ускладнює великий трафік транспортних засобів, суттєво впливає на це і незадовільна якість дорожнього покриття. Стало більше машин у місті, а дороги теж мають робити. Рух ускладнюється, звісно. Багато поток біженців, то транспорту багато. Однозначно. Часто ремонтуємо, звісно. Ходові розбиваються. Дорога плаває. На щастя, в нашій області не ведуться активні військові дії. А отже, всі служби та організації, а також місцева влада, повинні працювати та виконувати покладені на них функції. Зокрема, не варто забувати і про ремонт автошляхів у місті. Адже якісне дорожнє покриття – запорука роботи бізнесу. Підприємці не боятимуться постійних витрат на ремонт автомобілів, а місцеві жителі та гості Мукачева, замість того, щоб постійно оплачувати ремонт автівок, зможуть спрямувати свої кошти на більш потрібні речі. Наприклад, фінансово допомогти Збройним силам України чи людям, домівки яких зруйнувала війна. Війна війною, а треба робити найкраще так. Якщо сидіти, то нічого не буде. Поки у Мукачеві люди скаржаться на якість доріг та псують свої транспортні засоби, у інших регіонах області вже активно ведуться ремонтні роботи автошляхів. Закарпатці переконані, якщо займатися не політичними питаннями, а господарськими, то й результат роботи буде позитивним для міста.